Стоматологія Соболевського – клініка, відома черкащанам тим, що тут на найновішому обладнанні працюють висококласні фахівці в гарних комфортних умовах. Створив цю клініку, власне, сам Володимир Соболевський у 2010 році. З того часу відбулись суттєві зміни. Клініка змінила приміщення. Всі оперативні втручання проходять в окремій сертифікованій операційній. Сталим залишилось одне – високий професійний рівень лікарів і постійне його вдосконалення. І сам Володимир Соболевський подає у цьому приклад. Я куди рости, ми постійно оновлюємося, постійно щось змінюємо. Купили новий комп'ютерний томограф, це четвертий томограф в Україні такий, подібного плану. Ну, намагаємося, навіть не дивлячись на війну, на те, що в державі відбувається, йти в ногу з світової стоматології, бо вважаємо, що наші пацієнти достойні того, щоб отримувати такі якісні послуги і якісне лікування, навіть тут, в Україні. Лікар Соболевський проводить майстер-класи, на які навіть зараз приїздять представники з усієї України. По можливості виїжджає сам, щоб навчити тому, що вміє. Вчити інших ми продовжуємо, а вчитися самим трошки складно, бо я маю можливість там певно виїжджати, але по волонтерській діяльності двічі виїжджав за час війни, але виїжджати для навчання такої можливості немає. Тому, на жаль, саме з навчанням складно, а навчаємо інших, продовжуємо, ведемо курси, читаємо лекції, якісь майстер-класи проводимо постійно. Тому, да. Кожен місяць я проводжу майстер-клас в одному з обласних центрів України. Тому там, як правило, лікарі з того регіону, де проводиться цей майстер-клас. Звісно, це приємно, що рівень клініки і його очільника заслуговує на повагу і гордість. Але це не основна іпостась, за яку варто поважати доктора Соболевського. Раз на місяць Володимир Євгенович працює евакуаційним медиком на передовій. З червня місяця минулого року постійно з одним підрозділом – з медичним взводом 3-го батальйону. Дякуючи компанії «Крістал», з зубами у нас все в порядку. Трошки на передовій. У кожного є якась своя життєва позиція. Я поважаю дуже тих, хто, поправши там свою сім'ю, все, що в них були, там якийсь бізнес і таке інше, подалися в Збройні Сили України, підписали контракти, вони служать зараз, і я знімаю шляпу перед цими хлопцями і дівчатами. В свій момент часу ми якось це втратили, порив такий був, якось він завершився не зовсім вдало. І намагаємося компенсувати, морально компенсувати те, що не зроблено, саме за рахунок такої допомоги. Цьому передували курси з тактичної медицини, бо те, з чим доводиться мати справу, кардинально відрізняється від того, до чого звик. Ось моя парафія. І це те, чим я, ще операційна, бо в цьому кабінеті я приймаю менше, ніж в операційній. Але це операції голова, і то обмежена порожнина рота. Там це рівень зовсім іншої допомоги, зовсім іншої. Тобто це загальна медицина, те, чого, в принципі, стоматологів не вчили особо. Або стоматологи не вчились цьому, в принципі. І, звичайно, це нове для мене. І я ніколи не думав собі, що я буду займатися саме таким об'ємною такою допомогою. Але так життя розставило пріоритети. Нелегка місія, але вкрай потрібна і важлива. Важко сказати, скільки бійців мають завдячувати своїм життям лікарю Соболевському і його військовим побратимам. У нас було кілька важких евакуацій, був у нас поранений, де ми тричі вже думали, що він двойка, але кожен раз він подавав признаки життя, і ми продовжували реанімацію, і таки змогли його довести, і стабілізували. Да, в нього була клінічна смерть вже на стабілізаційному пункті через 15 хвилин після того, як ми його привезли, але там його завели, і все, боєць поїхав через день там на шпиталь в Запоріжжя і лишився живим, бо ми його долю знаємо. Тому завжди це приємно, бо ти розумієш, що в твоїх руках було чиє життя, і ти його все-таки вирвав у смерті на цей світ. На питання, як змінилося його життя за час, коли займається медичною евакуацією, відповідає коротко і неохоче. Коли ти йдеш там
перший раз на службу, да, там, на війну, ти попрощався з усіма умовно і поїхав. Всі розуміють, що ну, от, це да, такий життєвий момент. А тут ти раз на місяць це робиш і таке трошки да, накладає воно. Ти кожен місяць прощаєшся, бо ти розумієш, куди ти їдеш, і розумієш, що звідти є два путя. І зворотній квиток тобі там видадуть в останній день, коли будеш збиратися додому. Ну, от таке життя, нічого страшного. А не знаю навіть. Якось дуже важко про цю тему взагалі говорити, бо дуже рідко з'являються ті, кому хочеться щось розповісти. Звичайно, це особисте рішення Володимира Соболевського. Його позиція, його бажання бути максимально корисним у цей страшний час. Чоловіча позиція, напевно, кожного чоловіка в Україні – це або втекти в батальйон Монако, або піти воювати. Ну, я впевнений в тому, що ну, не можемо ми всі там 36 мільйонів піти воювати, бо це буде ну, просто абсурдно. Бо насправді ця війна – це не війна одного дня і це не війна рукопашного бою. От. Це тривалий процес, і навіть тут в тилу ти можеш робити іноді більше, ніж ти міг би зробити там. Ну, тому я переконаний, що згідно моєї там, військової професії стоматолога, там я зроблю набагато менше, ніж тут. Ну, це дало мені змогу трошки перепрофілюватися, піднавчитися. Я постійно навчаюся і зараз. Їду за тиждень на курси знову. По тактичній медицині і знайти себе саме в медичній евакуації, бо вважаю, що це ну, така ланка, яка під силу стоматологу також. Чи є якийсь новий досвід, який вдалося здобути? Питання зайве. Але є і те, що приваблює, що не дає опустити руки і розслабитись, додає стимулу продовжувати цю нелегку місію. На війні всі щирі, тобто це щирі люди. Там всі цінності життя, вони набагато більш, як би мовити, більш показові такі, да. Вони от справжні. Там справжня дружба, там справжні відносини якісь, все справжнє. От в цивільному житті воно в нас може бути наігране, театралізоване, а там все справжнє. Володимир Соболевський – активний член руху «Стоматологи Черкащини». За період повномасштабної війни, завдяки зусиллям цього громадського об'єднання, на фронт передано близько 120 автівок. Сім з них лише цьогоріч придбав особисто Володимир Євгенович. Буквально нещодавно передали ще один. Наштай працює. Сподіваємося, що допоможе вам хоч чимось. Ну і в авто у нас трошки є смакулики для вас. У нас є легенда Черкащини, це Євген Компанець. Він людина, коли сім'я його виробляє смакулики для військових. Зокрема, сало, там, вареники і таке інше. Тому сьогодні він виступив у нас спонсором, і ми вам трошки смакулики привезли. Намагаємося волонтерити самі, тобто є підрозділи, з якими ми вже давно співпрацюємо, давно знаємо цих хлопців, є й нові, неважливо. Вони звертаються, що можу, я закриваю власним коштом, тобто і далі намагаюся придбати їм авто, бо саме така ну, гаряча тема – це автомобілі, дрони, ну щось такого, що коштує грошей. Щодо зміни цінностей і пріоритетів у оточуючих, налаштований досить оптимістично. Війна стала випробуванням, яке, на жаль, витребували не всі. Але радіє, що переважна більшість знайомих і друзів поділяють його позицію. Цінності змінилися у людей. Не у всіх, я розумію, що не у всіх. Це радує, що не у всіх. Що все-таки той костяк, який мене оточує, в принципі, весь костяк цей, ну, переймається ще війною і працює, і намагається чимось, хоч чимось допомогти. Наскільки це можливо, звичайно, що ну, не може одна людина чи там купка людей виграти цю війну в будь-якому випадку. Але я завжди кажу про те, що ми не можемо там перемогти, ми не можемо щось зробити, але ми теоретично можемо вберегти чиєсь життя. Бо цей автомобіль може вберегти чиєсь життя, цей дрон може вберегти чиєсь життя і таке інше. Найближчим часом ніяких змін не планує. Основна робота керівництва клінікою – лікарська практика, навчання на курсах тактичної медицини. З невеликими поправками, ймовірно, на фронт доведеться виїжджати два рази на місяць. Ну, як я можу кинути цих хлопців? Це смішно. Ні. Вони вже мені як сім'я стали, тому в будь-якому випадку ми будемо їздити. Допоки ми будемо там потрібні, ми будемо їздити.
І не тільки туди, бо ще в нас там назріває ще один підрозділ, і, скоріш за все, будемо розриватися їздити і туди, і в другий підрозділ по мірі необхідності. Ця війна найближчим часом не закінчиться, а значить, і нам прийдеться ще трошки попрацювати.